фестивалі у нас завжди відбуваються інструкторські курси. Тому якщо хтось хоче змінити своє життя, якщо не встиг прийняти рішення, може також підійти, проконсультуватися по цій темі. Навкрест ноги, будь-яке зручне сидяче положення, звичай сукхасана для багатьох підходить, це якби сидяче положення по-турецькому. Ми робимо вдих, потягнулися вгору, витягнулися, це ранок, ми просинаємося. Уявіть, що ви в ліжку, вам добре, ви хочете витягнутися, знову тягнеться вгору, високо-високо, невеличка затримка, знову руки вниз. Вдих вгору, затримка до вдих, потягнулися. І ось так от вперед округлили спинку. Від простого до складного вдих, потягнулися. Зробили легеньку скрутку в ліву сторону. Сидячи, просто повернулися, руки опустили на підлогу. Вдих, потягнулися вгору. Скрутка в іншу сторону. Вгору вдих. Видих. Вдих вгору. Те, що називається простирання, ми ось так от вперед витягуємося, лягаємо. Стараємося сідниці не підняти з підлоги, витягнутися вперед. Потягнулися, вдих вгору. Опустилися. Джнана мудра, сидяче положення, прикрили очі. Ми зараз дещо психоемоційно налаштуємося на заняття. Очі закриті, все, що вам треба, чути мій голос. Я надіюся, всі його чують. Більше вам зараз інформації не потрібно на найближчі декілька хвилин. Ви зосереджуєте на тому, що є зараз вашим справжнім, тобто вам потрібно залишити поза межами залу те, що було до заняття, те, що буде після заняття. Зараз це ваш особистий простір, ви маєте створити такий певний намір, що ви виділяєте ці 2 години часу для заняття, абсолютно в нього поринаєте. Ви його не імітуєте, не стараєтесь щось робити і думати про те, як там кудись підете після заняття, наприклад. Йога, тілесна йога, хатха-йога – це робота з вашими відчуттями, передусім тілесними. І ці відчуття постійно, нон-стоп, треба сприймати. Сприйміть зараз, що відчуваєте. Ви відчуваєте, відповідно, рівну спину, плюс-мінус. Для вас вона зараз максимально рівна. Ви відчуваєте, як маківка витягується вгору. Маківка – це тінечко, так, про всяк випадок. Ви усвідомлюєте те, що завжди є з вами, і воно відображає те, що у вас у голові. Це є ваше дихання. Малюнок дихання, патерн дихання. Не змінюйте ваше дихання, просто усвідомте, яке зараз ваше дихання. Воно завжди відображає психоемоційні фізичні стани. Оскільки нам потрібно бути зосередженими на занятті, а сьогодні це буде важко бути зосередженим, тому що багато моментів будуть складними, вам потрібно виставити певне дихання, воно має мати структуру, ритмічність. Тоді розум також буде схожим на дихання, сконцентрованим, збалансованим. Зверніть увагу на цей рух дихання. Постійно, коли ми дихаємо, присутній рух. Дихання – джерело багатьох рухів всередині. І саме основний рух, який нам зараз треба відчути, це є наша діафрагма, рух живота. Звідси починається активація. Ми усвідомлюємо, як на вдисі живіт піднімається вперед, на видисі назад. Тільки стараємося більше створювати намір, чим заставляти себе певним чином дихати. Ми маємо відчувати, що грудна клітка фактично нерухома, а живіт вільний, спокійно рухається. Ми відчуваємо крайні точки руху живота, як на фазі вдиху, так і на фазі видиху. Живіт м'який, вільний. Дів'янка живота – це наші страхи, психосоматики. Ми маємо відпустити ці страхи, дозволити увага спрямовується вище на грудне дихання. Ми усвідомлюємо, як грудна клітка на кожному вдисі розширюється, на кожному видисі стискається. Так само цей рух вільний, спокійний. Ми зараз врівноважуємо своє дихання з однієї сторони і психоемоційно налаштовуємося з іншої.
не боріться з вашою увагою, якщо вона подумає, наприклад, про щось інше. Просто зразу повертайте увагу до занять. От ви думаєте про обід, а ви зразу повернули назад, наприклад, увагу. Так? Тому що якщо ви будете боротися, я тут, я тут, я тут, я тут, то ви навпаки ще гірше стане. А ви хочете бути тут, і вам пофіг, чи ви тут, чи не тут, але ви хочете і постійно про це собі нагадуєте. Систематичність і пофігізм. Два основні принципи йоги. Інколи хтось починає з систематичного пофігізму, ну, варто все-таки перейти в роздільні ці два критерії. Ну, на санскриті це абхьяса вайраг'я, але простою мовою можна і так перекласти. Добре, з цього останнє, на що ми спрямовуємо увагу, так звані точки дріжджі, це наші крила носа. Зосереджуємо, як повітря входить в наші ніздрі. Відчуваємо більш холодне повітря, яке входить всередину. Дихання поволі дозволяємо перейти в режим повного дихання, або максимально глибокого. Повне дихання – це живіт, грудна клітка, ключиці. Зараз ми не акцентуємо на це увагу. Хто знає, що таке повне дихання включає, хто не знає, просто дихає глибоко, спокійно, максимально включивши свій дихальний апарат. З черговим вдихом, якби увагу повертаємо в зал, ми уявили простір навколо, з черговим видихом ми відкриваємо очі. Та, і ми повернулися чуть-чуть іншими. Це називається налаштування. Потягнулися вгору вдих. Видих. Вдих. Видих. Зараз блок технік. Якщо є можливість, ви піднімаєте свої футболочки, маєчки, щоб бачити живіт. Так, якщо якийсь є момент, можете не піднімати, ваша справа. Просто я тоді бачу, що ви робите, можу якось скоректувати. І ви бачите, що ви робите, можу скоректувати. Починаємо з активного дихання, капалабхаті. Це є традиційна наша така активація в нашій методиці. Активна фаза видиху, тільки живіт. Хто ще путається в диханні, кладе одну руку на грудну клітку, іншу на живіт. І виконує активну... Я зараз встану і покажу, тобто, якщо мене не видно. Активна фаза видиху. Не подовжуйте вдих, бо тоді з'явиться запаморочення і буде дещо інший ефект. Капалабхаті переходить в варіант режиму бхастрики. Робимо активну фазу вдиху, активну фазу видиху. Тобто... Короткий. Ну, тобто активний, достатньо короткий вдих, активний, короткий видих. Не подовжуйте вдих-видих. Це не холотропне дихання. Наша ціль не згадувати момент народження і інші психоделічні ефекти зараз не відловлювати.
Добре, зараз робимо вдих, видих і 2 третіх від максимуму вдих. Вдих, видих, вдих. І не дихаємо одну хвилину. Хто випадково видихнув, ще раз зробіть вдих-видих. На вдисі затримка. Одна хвилина. Ви можете відпустити це швидше. Це і самі прості базові кумхаті, традиційна йога, йога внутрішніх практик, якраз починається із того, що ви подовжуєте дихання, що ви кладете тривалі затримки дихання. Власне, вся сучасна йога, якою ми зараз плюс-мінус займаємося, це є, по суті, практики для оздоровлення, практики для підвищення якості життя конкретної людини з її сучасною проблематикою і підготовка в подальшому до занять традиційної йоги. Коли ви сідаєте в лотос, вас більше нічого не хвилює в цьому житті, або плюс-мінус, і ви практикуєте ось щось схожі техніки. Тому ми зараз готуємо себе різносторонньо. Крім того, затримки зараз і в сфері спорту, і в сфері медицини. Багато дослідів робиться, навіть клініки по подовженню, омолодженню. Подовження життя, омолодження людини, часто будуються гіпоксійні маски, є різні ось такі речі. Тобто з пропорціями вдихів, видихів, правда, там технологічно це реалізовується. І доведено, що це дуже позитивно є таким стимулом для імунної системи, для нашої різних таких аспектів організму. І, власне, це нас омолоджує і сповільнює такі процеси старіння. Тому що кисень – це є основний елемент, який нас, відповідно, призводить до зістарювання. Якщо ще хтось тримає затримку, ми відпустили. Просто на затримку я щось говорю, що вам буде весело, цікаво. Вдих, потягнулася. Видих. Вгору вдих. Видих. Я думаю, у нас активаційна частина мінімальна. Обов'язково ми пропрацюємо трошки живіт. Удіяна банка. Тобто в сидячому положенні ви впираєтеся в надколіна або в підлогу, вдих-видих і втягуєте живіт. Такі 4 цикли ми робимо. Вдих-видих. Старайтесь при цьому плечі не піднімати, а навпаки, коли ви сидите, ви впираєтеся. Тобто ви, коли робите вдих-видих знову, на видихі навіть спину округлюємо, для того, щоб вижити максимально повітря, видих, затримка. Далі на затримці, впираючись над коліна, випрямляємо спину. Але цей натиск над коліна, він потрібен. Він дозволить більш глибоко підтягнути діафрагму всередину. Знову вдих-видих, ще раз. І останній цикл – вдих-видих у Діяна Банка. Відпускаємо. Ми зараз створили таку мінімальну кисневу заборгованість, яку ми використовуємо. Вдих, плавний, повільний. Ми не просто руки піднімаємо, бо це красиво, це дуже йогічно виглядає, а ми руками розтягуємо грудну клітку на фазі вдиху. Це дозволяє зробити більш глибокий, довгий вдих. Так само опускаючи, ми якби стискаємо грудну клітку. Те саме попередній стороні можемо зробити, ось так от піднімаючи руки. Ось передня частина розтягується, вдих, видих. Вгору вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Одна техніка, яка дозволить ще дещо активізувати резерв наших легень, часто фрідайвінгу вона є такою базовою, так зване дихання вмираючого. Ми робимо довдихи через рот і видих також через рот. Але довдихи ми розбиваємо на такі сходинки. Як це виглядає? Дивимося, потім повторюємо. До якоїсь межі, умовно там 5-7 сходинок.
І останній ваш подих. Тому дихання вмираючого. Виконуємо два цикли. До вдихи. Відчуваємо, що все, ну розширилось далі нікуди. І... Видих відповідає за розслаблення. Ми можемо скинути отак от ментально це все, що лишнє зараз. Знову вдихи. Тепер прикрили очі, прикрили. Усвідомили, що змінилося за ці короткі, там, 10 хвилин часу роботи з активаційними пранав'яями. Тому що до пранаям тут ще далеко. Дихання відновлюється. Якщо зручно, ви можете його перевести в режим повного дихання. Хто пізно встає? Максим. І з вдихом увагу виводимо назовні. Видихом відкриваємо очі. Вдих потягнулися вгору. Тепер ноги випрямили вперед. Вони затекли, мабуть, порухали стопами. Зараз буде для вас свято. Воно починається.